Усе домашнє і усе своїми руками. 2 тонни домашніх делікатесів прямують до українських військових на сході з Буковини. Тамтешні волонтери, так звана заставнівська сотня, наготували для бійців десятки страв, аби наші захисники могли на свята відчути смак дому. Куховарило кілька днів, чи не усе містечко Заставна? Олег Тудан докладніше. Кількасот банок з домашньою консервацією, ковбаса, кров'янка, копчена риба та сало. Кількість домашньої їжі від заставнівських волонтерів українським військовим виражає своїм масштабом. Тут лише голубців кілька тисяч. Вони ще гарячі і парують, адже всю ніч готувалися у закритій печі. Кілька величезних кастрюль вщент набиті смакотою. Мінімум 800 до 1000. 8-9 годин у печі. Нагріваю, ну, напалюємо піч. Пробуємо тако. Якщо рукою беремо, якщо не можеш торкнути, значить можна вже. Робота кипить з самого ранку. Одні виносять на подвір'я консервацію, інші розвантажують автівки, які підвозять домашній хліб та ковбасу. М'ясні вироби, кажуть волонтери, військові полюбляють найбільше. Усю ніч робили до 7 години ранку. Пропитався все купчути кубасами, все домами чути. 45 кілограм говяжого і 64 кілограми свинини. Окрім їжі, волонтери везуть зону операції об'єднаних сил листівки з новорічними вітаннями від місцевих школярів. Кажуть, військові заслуговують на свято. Листи із підтримкою воїнів від діток і малюнки, також такі різдвяно-новорічні, іменно від дітей, що також хлопці дуже сприймають надзвичайно позитивно, вважаючи їх оберегами. Автівка зі смаколиками та привітаннями рушає у Донецьку область. Задля безпеки волонтери тримають свій маршрут у таємниці. Вже за кілька днів новорічні страви будуть на передовій. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Спецкор 2+2.